Почну запис. Хотів би почати з самого початку, з історії нашого виду людей. І тобто, я хочу задати запитання для всіх, можливо, ви навіть знаєте відповіді на це запитання, а саме Homo sapiens, людина на цій планеті приблизно 200 тисяч років, так? Тобто там по різних оцінках, але приблизно 200 тисяч років. Чи може мені хтось сказати, які фактори, скажімо так, тобто події, люди, я не знаю, інші якісь фактори, вплинули на наш вид? Тобто, що найбільше мало вплив на наш вид протягом цих 200 тисяч років нашого розвитку і еволюції? У вас, наскільки я розумію, є коментарі і є Q&A, тобто питання-відповіді. Мені цікаво, що ви мені скажете. Тобто ось Ярослав каже, що вогонь, дуже цікаво. Які ще речі вплинули? Праця, Роман Пархомець, гарне питання також. Олексій каже, мова, дуже гарні питання. Communication skills, дуже добре, комунікація, так. Дайте я трошечки уточню питання. Дивіться, коли ми тільки з'явилися, нас було, очевидно, там, ну, кілька тисяч, можливо, так? Пізніше нас там було якихось кілька мільйонів. І майже все наше існування, нас була одинакова кількість, приблизно плюс-мінус кілька мільйонів, і ми жили приблизно однакову кількість років, приблизно в однаковому стилі. Але було кілька речей, які суттєво збільшили як нашу кількість, так і тривалість і якість нашого життя. Що саме от дозволило нам зробити такі великі прориви? Максим говорить, collaboration, це дуже цікаво також, соціалізація, дуже добре. Мої студенти, наявність кори мозку, так, agriculture, дуже добре. Мої студенти дуже часто також ще додають до цього переліку пророків, релігії, війни, царі, і навіть останнім часом все більше і більше говорять про різні там епідемії, чорна чума, біла чума, зараз, напевно, будуть говорити ще про щось. В принципі, це відносно правильно, але не до кінця. Тобто, тепер дайте я спробую зашерити слайд, якщо він піде. І покажу вам речі, які справді мали вплив. Дивіться, років 200 тисяч, десь ще скільки, тобто нас було однакова кількість, і ми були в основному голодні, і в основному жили недовго. Потім сталося те, що називається індустріальна революція, тобто десь приблизно 200 років назад вона почалася, і в цей час наша кількість людей на планеті збільшилася дуже-дуже сильно, буквально там з якогось там кількох мільйонів до фактично мільярд плюс, так? Потім наступна революція велика сталася, коли знову-таки якість життя наша зросла і кількість людей почала зростати, це комп'ютерна революція. Так? І тут що цікаво, що коли сталася індустріальна революція, чим вона нам допомогла, тобто науковий метод, індустрія, до того ми могли покладатися лише на наші власні м'язи, так? І на м'язи наших тварин. Тобто ми приручили якихось там коней, волів, але ми були обмежені фізичними нашими можливостями. Коли сталася індустріальна революція, раптом замість оцього ми могли піти до машини, і машини можуть рухати набагато більші об'єкти, набагато швидше. Тобто фактично ми перейшли за межі мускульної сили. Комп'ютерна революція дозволила нам перейти за межі обмеження наших розумових здібностей. Тобто раптом ні з того, ні з цього ми можемо робити мільярди операцій в секунду, обчислень в секунду. Тобто комп'ютер дозволяє нам робити речі, які ми раніше не могли зробити тільки своєю головою. Потім третя дуже велика революція, яка сталася, яка фактично до сих пір триває. Я не знаю, чи ви чуєте цю пісню. Причина, чому я встановив Gangnam Style тут, тому що це перший продукт, який досягнув аудиторії в мільярд людей. Тобто до того всі продукти були відносно обмежені, але пізніше сталася соціальна революція, з'явився Facebook, з'явився YouTube, з'явилися ці всякі різні платформи. І ні з того, ні з цього ми можемо працювати і досягати надзвичайно великої кількості людей. Тобто пісня Gangnam Style була перший продукт, який сягнув мільярдної аудиторії. Ось, і, ну, тобто такого раніше ніколи не ставалося. Ось. Так. Деспасіто був перший продукт, який досягнув 2 мільярдів, і, чесно кажучи, я не уявляю, які тепер аудиторії у них, але знову-таки, тобто, мова йде про
повну поєднаність людей на планеті. Тобто спочатку ми перейшли за межі наших мускул, потім за межі нашого розуму, а пізніше ми перейшли фактично до етапу, коли ми можемо працювати з будь-ким в будь-який час на цій планеті. Фактично зараз ми на різних континентах, але ми нормально можемо спілкуватися. Ось. І якщо дивитися на наші, ну, тобто, скажімо так, історію, то дуже довгий час у нас фактично ми працювали в групах, можливо, до сотні людей. Пізніше з'явилися якісь цивілізації, з'явились армії, ми могли працювати в групах там тисяча, можливо, кілька тисяч людей. Один з самих великих проєктів старовини тисячі років тому були єгипетські піраміди. По оцінках там працювало приблизно 100 тисяч людей на них. Для того, щоб посадити людину на місяць, кажуть, було приблизно 500 000 людей задіяно, тобто у всіх різних індустріях навколо космічної, тобто приблизно 500 000 людей працювало, щоб відправити Ніла Армстронга і База Алдріна на місяць, так? Ось. Чи хтось мені може сказати, який був найбільший проєкт в нашій історії, тобто де найбільша кількість людей кооперувалася? Ну, цікаво, чи хтось знає, в якому проєкті приймала найбільша кількість людей, коли вони всі працювали до однієї цілі. Можливо, часом навіть не до кінця розуміючи цього. Цікаво, чи хтось знає. Вікіпедія? Ні, Вікіпедія багато, напевно, сотні тисяч, але це не найвеликий проєкт. Цікаво, чи хтось може догадатися ще. Які є? Велика китайська стіна теж, напевно, там, напевно, сотні тисяч, але навряд чи мільйони. Чи хтось ще? Добре. Я вам покажу, який був найвеликий проєкт за всю історію. Більше того, дуже ймовірно, що багато з вас в цьому проєкті прийняло участь і, можливо, просто не знали цього. Це була колаборація між Google і Captcha. Якщо вам видно на екрані тут оці от малюнки, ви, напевно, знаєте, що це таке, так? Тобто, принаймні, в Сполучених Штатах, коли я заходжу там на якусь свою банківську сторінку, в мене дуже часто комп'ютер-провайдер просить мені довести, що я не є роботом. І один зі способів таких є така компанія Captcha, тобто вона мені дає отакі от слова, і я маю написати, що ті слова означають. Якщо я правильно написав, то комп'ютер розуміє, що я не робот, а людина. Але протягом кількох років, я не знаю, чи ви звернули увагу, вам давали два слова кожен раз. Не одне слово, а два слова. Чому два? Тому що перше слово Captcha знала правильну назву і фактично перевіряла вас. Друге ж слово було з проєкту Google по оцифруванню книжок. Тобто останніх років 10-15 Google поставив собі за задачу перевести в цифру всі книжки, які будь-коли видавалися, яких немає поки що, тобто на яких немає авторських прав, які можна викладати в вільний доступ. І що вони зробили? Вони реально поставили тисячі людей в бібліотеках, які тупо сиділи і сканували ці книжки, тобто на тисячах принтерів чи як це сканерів, тобто сканували ці книжки. Далі цей текст проганяли через штучний інтелект, тобто розпізнання тексту, і напевно це не штучний інтелект, просто через програми по розпізнанню тексту, і переганяли в цифру, так? Але деякі слова комп'ютер не міг розпізнати. І що вони зробили? Вони виділили ті слова, які комп'ютер не міг розпізнати, і попросили Captcha вставляти ці слова от якраз в оці от тести. І таким чином, коли кожен раз, коли ви логінились там на якусь сторінку там свого банку чи куди ви там заходите, перше слово було справжнім тестом, чи є ви роботом, чи ви є людиною. Але друге слово – це ви допомагали Google розпізнавати текст, який не зміг розпізнати комп'ютер. Тобто таким чином, кажуть, що десь до мільярда людей прийняла участь в цьому проєкті через логіни, і це допомогло розпізнати дуже багато тексту, який якраз не зміг розпізнати робот. Тобто кожне слово давалося там трьом-чотирьом, можливо, людям. Якщо вони всі погоджували, що воно означає, можна брати і вважати, що це правильна відповідь. Ось, тобто був такий проєкт в свій час. От. Але дивіться, що цікаво. Тобто люди насправді, ми не є самими сильними на цій планеті. Ми не є самими швидкими на цій планеті. Ми, можливо, навіть не є самими розумними на цій планеті. Але в нас є одна дуже цікава річ, яка дозволяє нам виживати. Дивіться, покажу вам ще один малюнок. Скажіть мені, якби раптом я взяв мавпу і я взяв людину, от когось з вас, і закинув вас на безлюдний острів. Як ви думаєте, хто мав би шанс, більший шанс вижити? Ось я вас кину на безлюдний острів, і рік на вас не звертав уваги, я через рік приїжджаю подивитися, хто лишився живий. Як ви думаєте, хто буде мати більший шанс вижити?
Так, я також погоджую, що, напевно, мавпа має більше шанс вижити в диких умовах. Але тепер дивіться, а уявіть, що я взяв 1000 мавп і 1000 людей і закину на безлюдний острів. Хто буде мати більше шанс вижити за таких умов? І, як на мене, мені здається, ну, це звучить досить логічно, якраз в великій групі, якраз люди будуть мати дуже великі шанси на вижиття, і, скоріше всього, вони повністю будуть домінувати той острів, в тому числі тих самих мавп. Чому? Тому що люди мають таку велику перевагу над всіма іншими тваринами. Ми можемо працювати в дуже великих групах. Тобто мавпи, я не знаю, олені, леви, більшість з них працюють в відносно малих стадах чи групах, чи як вони називаються. Тобто, можливо, десятки одиниць, можливо, десь там якісь сотні. Я не рахую мурах там і бджіл, але і вони мають обмежену кількість свого рою чи мурашника, групи, в якій вони можуть працювати. Люди ж завжди могли працювати в дуже великих групах, тобто щось в нашому мозку є таке, що дозволяє нам працювати відносно великій групі, а зараз з новими технологіями ми можемо працювати в надзвичайно великих групах, тобто реально до мільярдів людей затягати сюди. І, як я казав, ось тут відео, я не знаю, чи піде добре відео, але я вам спробую показати. Тобто ось це прекрасне відео, записане годину звідси від мене в університеті Дюк. Так, там проводять якраз експерименти. І от серед іншого, якщо піде відео, на ньому ви бачите, як шимпанзе вирішує досить складну інтелектуальну задачу. Тобто їй показують 10 чи 8 цифр, вона бачить їх буквально півсекунди і повинна за цей час запам'ятати всі ці цифри, а потім розставити в порядку від найменшої до найбільшої. Який займає час, звичайно, щоб навчити в мавпу цю цифру, цю вправу виконувати. Але після того, коли вона починає розуміти цифри, тобто вона може не розуміти там що 2, що 3, але вона от пам'ятає, що треба йти від 1 до 2, до 3, тобто візуально запам'ятовує, які вони є. І кажуть, що навіть в цьому на цьому завданні в мавпи та частина мозку, яка відповідає за такого роду завдання, більш розвинута, ніж в людини, тому на деяких завданнях, навіть на от інтелектуальних завданнях, мавпа може нас обіграти. Я не знаю, можливо, з певним тренуванням і люди непогано можуть виконувати це завдання, але мова йде про те, що навіть просто розумово ми не обов'язково найкращі. Але от саме де ми справді найкращі, це коли мова заходить саме про великі групи. Тобто тут ми можемо обіграти будь-яку тварину, тут ми, ну, просто дуже сильні. Ось. Тепер давайте подивимося, що ми робили з цією нашою властивістю працювати в великих групах. Тобто ми знаємо, що робота в групах призводить до прекрасних результатів. Працюючи в групах, ми можемо зробити більше, ніж працюючи самі. Але більшість нашої історії, знову-таки, ми працювали в відносно малих групах. Тобто групах, кажу, сотні, можливо, тисячі. Можливо, для деяких дуже складних проєктів там сотні тисяч, але в цілому ми працювали в відносно обмежених групах. І ось дуже цікаві події почали відбуватися приблизно 20 років тому. Тобто в той час почали спочатку говорити, а потім експериментувати з роботою в дуже великих групах. Тобто те, що ми називаємо краудсорсингом. Тобто в групах, коли затягнуті мільйони фактично людей, які працюють над проєктом. І ось знову таки дайте, якщо зможу, покажу вам слайд тут. Є декілька таких слайдів, які можуть показати дуже цікаві проєкти. Тобто, наприклад, всі ви знаєте якісь краудсорсингові компанії або проєкт, так? Тобто, напевно, ви всі користувалися Uber або Airbnb, так? Я не знаю, чи багато з вас знають, що таке Folding at Home. Тобто, це проєкт науковий, який просить вас дати доступ до вашого комп'ютера, і в той час, коли ви своїм комп'ютером не користуєтесь, але він є включений, на комп'ютері буде працювати певний скрипт, який дозволяє, ну, тобто просто фактично використовувати ваш комп'ютер. Цей проект, це науковий проект по дослідженнях, щось там по протеїнах, як вони згортуються, коли там за певних умов. Це вимагає дуже сильної потужності комп'ютерної. Ось, і навіть суперкомп'ютери не витягують певні завдання. І тобто, що зробили ці науковці? Вони створили скрипт, цей скрипт завантажили добровільно мільйони людей, і фактично мільйони комп'ютерів по всьому світу у вільний час дають свій процесор, і скрипт дозволяє ці проблеми вирішувати. Там теж є свої певні проблеми, але фактично люди діляться своїм комп'ютером для якогось спільного блага. Що таке Airbnb, ви знаєте, тобто є готелі, а Airbnb – це коли звичайні люди дають своє житло або там якесь, можливо, там додаткове своє житло і здають його як готель.
Uber ви так само знаєте, тобто всі діляться своїми машинами фактично. Тобто ми знаємо, що ці проекти працюють дуже добре, тобто ми знаємо, що коли мова заходить про діління фізичними якимись ресурсами, це працює дуже добре. Ось тут є кілька прикладів, знову-таки цікаво, чи ви зможете відповісти на них. Тобто прикладів успішних компаній, які змогли побудувати успішний бізнес саме за рахунок sharing, тобто спільного користування якимись спільними ресурсами. Тобто не обов'язково спільними по власності, а я надаю свій ресурс, ви надаєте свій ресурс, в кінці ми все це збиваємо докупи, і получається прекрасний продукт. Тобто, наприклад, скажімо, ви знаєте, напевно, яка найбільша компанія в світі надає найбільше транспортних послуг, але що цікаво про цю компанію, що вони не мають своїх автомобілів. Тобто всі автомобілі надаються натовпом. Тобто ви, звичайно, знаєте цю компанію, так? Це Uber, так? Тобто це транспортна компанія, яка фактично не є власником жодного автомобілю. Ну, можливо, окрім якихось там своїх офісних. Так само ви знаєте, яка компанія надає найбільше послуг саме по готельному ніби бізнесу, хоча в той же самий час вона не є власником жодного з цих готелів, чи кімнат, чи будинків. Тобто ви знаєте, що це Airbnb. Ано цікаво, чи ви знаєте наступні. Тобто найбільша в світі компанія, яка надає послуги по зв'язку, але в той же час не є власником телефонних проводів, так би мовити. Так, тобто це Skype і зараз WeChat. Або, наприклад, найбільший в світі магазин, який не має жодного магазину, так би мовити, з цегли і розчину. Так? Тобто Airbnb і Alibaba. Там в залежності, як рахувати, але і та компанія магазин, але вони не мають ніяких фізичних ресурсів. Всі фізичні ресурси приходять від натовпу. Тобто ви можете продавати через Alibaba, можете продавати через Amazon, тобто вони фактично є таким собі платформою. Так само найбільший банк зараз по об'єму, по кількості користувачів не має зовсім ніяких грошей фактично. Тобто вони є платформою, це SocietyOne, PayPal також можна підписати в цю групу. Найбільша компанія по створенню розважального контенту не робить ніякого контенту, хоча зараз якраз почала робити, але це Facebook, і сюди можна ж забити також там деякі інші компанії. Тобто фактично ми створюємо контент, і люди проводять години і години на Фейсбукові кожен день, але компанія сама нічого не створює. Те саме з відео, тобто YouTube, зараз почали робити свої фільми, але по великому рахунку мільярди годин контенту створені всіма нами, а YouTube його фактично в деякій мірі, можна сказати, продає. Так само компанія, яка створює найбільше софти, так? Знову таки Apple і Google, але вони самі не пишуть цей код, тобто вони просто створили магазини, в яких будь-хто може виставити свої програмки. В мене на телефоні, у вас на телефоні, де мій телефон, звідси, забув свій телефон вдома. В мене є купа цих програмок, вони в мене андроїдський телефон, тобто, але, звичайно, Google ці програмки не писав, його писали інші. Так само освіта, зараз багато з нас сидять вдома і мають вчитися з дому. Coursera фактично найбільший в світі університет, який не має у власності жодного навчального корпусу чи аудиторії. Ось. Ну і, звичайно, енциклопедія, найбільша енциклопедія, яку писали фактично аматори, яка не має жодних своїх авторів, яким би платили гроші, але ось на аматорському такому підході вони створили найбільшу енциклопедію в світі. Ось. Тобто ми знаємо, що ці речі працюють, але знову-таки вони працюють з проектами, коли ми якісь фізичні ресурси ділимося або надаємо якісь інші ресурси. І ось цікавим питанням виникає, а чи можна використати такий самий підхід для вирішення ідей? Чи можна попросити людей саме ділитися, скажімо так, своїми мізками в якійсь мірі, тобто своїми ідеями, своїми рішеннями, саме для вирішення складних проблем? І отут виходить досить цікава ситуація. Дивіться, по-перше, зрозуміло, що для деяких проблем нам абсолютно не потрібен натовп. Наприклад, скажімо, якщо вам треба просто зав'язати свій шнурок, так, на черевикові, вам не потрібен натовп, це просте завдання, його завжди простіше зробити самому. В той же час, якщо вам потрібно спроєктувати, наприклад, там умовно атомну бомбу чи там атомну електростанцію, очевидно, що натовп ніколи не буде кращим варіантом, ніж невелика група експертів. Тобто навіть якщо вам цілий, я не знаю, там Нью-Йорк чи Київ підпишеться допомагати, мільйони людей, потрібні певні спеціальні знання, і тому краще взяти кількох спеціалізованих науковців для того, щоб вони вирішили цю проблему. Ось, і питанням виникає, а чи є якісь проекти, які можуть дозволити саме вирішувати проблеми колективно, причому
у якості і кількості, яку б не змогли б забезпечити експерти. Я вам дам декілька прикладів, деякі ви знаєте, напевно, а деякі, можливо, і ні. Наприклад, скажімо, дуже успішними є проекти, які побудовані на кількості дуже-дуже маленьких автономних незалежних контрибуцій. Найкращим прикладом, звичайно, буде Вікіпедія. Так? Вікіпедія, тобто в чому її ніби фішка, це в тому, що вона побудувала роботу таким чином, що будь-хто, я, ви можете прийти на Вікіпедію і зробити невеличку контрибуцію, не маючи жодної уяви про решту проєкту. Тобто я можу читати статтю, побачити, що десь там в тексті відсутня якась кома чи посилання, чи, можливо, я знаю якийсь там цікавий факт по темі. І за 2 хвилини я можу зробити правку або щось додати, що я, до речі, робив багато разів в моєму житті, і таким чином допомогти Вікіпедії. При цьому мені не потрібно ні читати решту Вікіпедії, мені навіть не обов'язково читати решту цієї статті. Тобто я бачу речення, я бачу в одному реченні проблему, за 5 секунд я можу зробити невеличку правку і все. Тобто це працює дуже добре, от якраз коли завдання дуже маленькі і автономні. Наприклад, коли таким самим способом пробували писати музику або там якісь там романи, получалося абракадабра, тобто не працювало. Чому? Тому що коли ви пишете якийсь там роман чи новелу, потрібно знати повний скрипт, тобто потрібно знати всю історію. І, на жаль, люди не можуть чи не мають часу читати весь роман, щоб там зробити якусь правку. І тому кожен просто пише якісь там свої абзаци, получається абракадабра. А ось коли кожен може зробити таку маленьку незалежну контрибуцію, тоді працює все відносно непогано. Інший проект дуже цікавий такого типу – це, наприклад, Galaxy Zoo, тобто зоопарк галактик, фактично, так українською можна назвати. Був там один студент в Великій Британії, астроном, який писав свою докторську дисертацію, і йому для дисертації потрібно було класифікувати велику кількість галактик. Тобто там, чи це спіральна, чи отака кругла галактика. Якщо спіральна, то чи крутиться вона вліво, чи вправо, якого вона кольору, і так далі, і так далі. Він потратив багато тижнів, чи навіть місяців, класифікуючи ці галактики, але там в день він класифікувати, скажімо, 1000. Ось, за багато місяців він класифікував тільки кілька тисяч, а йому треба кілька мільйонів. І що він зробив зі своїм колегою-айтішником? Вони створили цей веб-сайт, який називається Galaxy Zoo. І на цей сайт може зайти будь-хто, в тому числі мої діти, які багато часу там провели. І їм просто показують по одній фотку галактики, тобто самі фотки взяті з відкритої бази даних телескопа Кеплера. Так? Тобто вони просто показуються одна за одною. І далі ви просто клікаєте так. Наприклад, спіральна клікнув, крутиться вліво, клікнув, зеленого кольору, чи там білого, чи синього, чи які там кольори бувають. І тобто кожен знову-таки робить маленьку незалежну контрибуцію. Вам не потрібно знати нічого про решту проєкту, то ви просто бачите фотку і ви її описуєте. І кажу, мої діти класифікували, можливо, там, не знаю, 1000 за ці місяці, роки. Хтось, можливо, довше провів часу. І от колективно ми можемо зробити об'єм роботи, який не міг зробити ні сам цей британський науковець, ні навіть велика якась лабораторія науковців. Плюс це досить точні результати, тому що кожна галактика класифікується 3-4 людьми. Якщо всі погоджуються, ми знаємо, що це точно правильна відповідь. В той час, якби це був один професіонал, людина втомлюється, людина робить помилки, тобто, звичайно, були б якісь ці нюанси. Інший проєкт, знову-таки, де відносно все автономно, чи інший тип, це коли колекція модулів фактично виходить. От я кажу, тобто андроїдівський цей, як його називають, App Store, так? Я не знаю українською. Тобто тут в мене на андроїді є ціла купа якихось епок, які можу завантажити. І всі люди, тобто люди, які пишуть ці програми, вони працюють незалежно. Тобто вони створюють модулі, те саме, до речі, в Mozilla, те саме там Linux і які інші IT-шні проекти, де кожен пише якийсь модуль, дає цей модуль в загальну базу даних, як цеглинку якусь в проєкті, і далі кожен з нас ці цеглинки складає в такому вигляді, як нам подобається. Наприклад, це мої апки на моєму телефоні, у вас якісь, напевно, свої апки. Тобто, таким чином я можу зібрати операційну систему для свого телефону, саме таку, як мені потрібно. Але, знову-таки, ці люди між собою не спілкуються. Тобто, хто зробив, наприклад, там програмка, я не знаю, YouTube, це інша людина, ніж та, яка зробила програмка, яка тут в мене є погода, там, я не знаю, там, і так далі, і так далі. Ось. Тобто це інший тип проєкту, де блоки трошки більші, вони займають часом, можливо, там дні, тижні, можливо, навіть роки розробити, але кожна програма працює, група працює окремо. Ось. Знову-таки, ми знаємо, що це працює, але проблема, дивіться, в чому.
всі ці проекти знову впираються в кількість. І ось виникає питання, а чи можна зробити так, щоб натовп давав кращу якість, ніж професіонали? Коли от аматори, такі як ми з вами, наприклад, могли видавати кращі рішення, ніж які могли придумати спеціалізовані там консультанти, чи науковці, чи розробники. І тут от стає дуже цікаво. Дивіться, зараз я подивлюсь, що мені вдасться показати вам коротеньке відео, але я вам покажу, що ми намагаємося зробити. Тобто, що ми хочемо зробити? Ми хочемо досягнути отакого ефекту. Так, зараз, я його ще раз покажу. Тобто, що ми хочемо зробити? Ми хочемо зробити, створити умови, чи принаймні дослідити, чи можливо створити умови, де б група людей могла робити, давати якість кращу, ніж яку може зробити кожен з них окремо. Тобто, ось, наприклад, в цьому відео, якщо воно йде для вас, ми бачимо, що три людини можуть перелізти через стіну висотою, скільки тут, метрів 6, напевно. Тобто ми знаємо, якби нам прийшлося працювати окремо кожному, жоден з нас би таку велику стіну не зміг би перелізти. Але працюючи разом, ми видаємо рішення, яке було би непосильне кожному з нас, працюючи окремо. Тобто фактично ми хочемо створити умови, за яких 2 плюс 2 буде більше, ніж 4. І тут от починаються дуже цікаві проблеми. З однієї сторони, є причини сподіватися, що так можна, а з іншої сторони, експерименти і досвід показують, що не все так просто і не все так легко. Я вам знову покажу зараз кілька прикладів успішних проєктів, але потім також кілька прикладів проєктів, які обіцяли бути успішними, але виявилися неуспішними. Наприклад, є форма краудсорсингу, яку називають prediction markets, тобто ринки прогнозів. Самий простий варіант цього проєкту буде в Америці, я не знаю, можливо, і в Україні. Є така дуже популярна гра, коли відбувається якась там вечірка, чи там якась конференція, чи якісь там виставки. Дуже часто ви можете побачити отакий чан з, в даному випадку, з цукерками. І запитанням є, чи вгадаєте ви, скільки цукерок в цій банці? І ви пишете свою цифру на папірці, вкидаєте її в якусь там коробочку, урну, а пізніше в кінці виставки, в кінці конференції достають всі ці цифри, дивляться на ваші імена і знаходять того, хто найбільш точно вгадав, і йому дають якийсь приз. І от що цікаво, що індивідуально дуже рідко, коли хто вгадує з точністю до однієї цифри. Тобто це може бути вгадування, скільки є якихось там цих карамельок в банці. Це може бути, наприклад, на сільськогосподарських виставках часто поставлять, наприклад, бика якогось на сцені, і треба вгадати, скільки кілограм він важить. І ось індивідуально ми дуже рідко можемо вгадати. Але колективно, якщо взяти всі наші ідеї і підбити середньоарифметичне, як правило, воно дуже-дуже близьке до точної відповіді. Тобто колективно ми дуже часто можемо дати точнішу відповідь, ніж кожен з нас індивідуально. Мій улюблений приклад в цьому напрямку – це катастрофа з Challenger-ом. Як ви пам'ятаєте, в січні 86-го року Challenger, шатл американський, вибухнув під час старту. Ось і офіційна комісія витратила щось там мало не 2 роки, досліджуючи причину, і в кінці вони зрозуміли, що причина була в тому, що між ступенями ракети є така ніби прокладка гумова, яка фактично забезпечує якусь там ізоляцію, щоб не протікало паливо. Але в ніч старту для Флориди був незвично холодний день, тобто температура, навіть, здається, впала трошки нижче нуля, і гума, оця прокладка гума, стала жорсткою і потріскалась, тобто перестала бути еластичною. І, відповідно, паливо почало протікати, загорілося, і ракета вибухнула. І що цікаво, що професіоналам пішло дуже багато часу визначити чому, тобто в чому була проблема. Але ринки, тобто, як це українською правильно сказати, торгівля акціями, так, в Нью-Йорку, фактично зреагувала і миттєво визначила причину. Тобто в перші кілька хвилин після запуску акції компанії, які робили компоненти для шатла і для ракети, пішли вниз суттєво. Rockwell, Lockheed, тобто багато з них пішли вниз. Ось. Але компанії однієї акції настільки впали, ця компанія називалася Tiocol, настільки впали, що система автоматично зупинила продаж цих акцій, тому що, ну, просто в таких випадках, ну, тобто не можна продовжувати торгувати, тому що, ну, просто вона повністю зникне фактично, ну, до нуля впаде акція. Ось. Інші до кінця дня, інші акції зросли назад, але Tiocol залишалася до кінця дня в падінні, причому такому жорсткому падінні.
Пізніше, через якийсь там рік чи два, виявилося, що саме ця компанія робила саме цю гумову прокладку. Ось. І науковцям, і експертам пішло дуже багато часу, поки вони зрозуміли, в чому прикол. Але от саме ринок, тисячі людей, які купують і продають акції, виглядає так, що якимось чином це зрозуміли чи знали. Тобто ми не знаємо, як саме це відбулося, але ми знаємо, що якщо дивитись на ціну акцій, саме акції саме цієї компанії впали відразу, і до кінця дня так і не повернулися назад, де вони були. Тобто якимось чином, саме колективно, коли ми робимо прогнози, от оці от середні арифметичні, вони виходять дуже, дуже розумними. Так само, коли ми намагаємось там вгадати, хто виграє якісь вибори, там, чи там хто переможе в якійсь спортивній грі, знову таки індивідуально ми можемо не знати, але от середні арифметичні якраз тут дають дуже-дуже добрі прогнози і часто кращі, ніж прогнози, які можуть дати експерти ринку. Ось. Інший спосіб, знову-таки, непоганий, це так звана демократичний натовп. Це коли група консультується, а потім голосує і приймає спільне рішення. Знову-таки, в 2004 році був матч між Каспаров проти світу. І там система була яка, тобто кожна група мала 24 години, тобто світ і Каспаров мали 24 години на вирішення, який крок вони хочуть зробити наступним. Ось, і от якраз натовп, була дошка, де вони могли дискутувати, обговорювати питання. І в кінці 24-годинного періоду світ приймав, тобто голосував, і вирішували, який наступний хід зробити на шаховій дошці. І найбільш популярний, тобто хід, за який голосувала найбільша кількість людей, ставав офіційним ходом. Ось, і тисячі людей приймали участь, і вони майже виграли в Каспар. Єдине, був там один хлопець з Бразилії, здається, який на 27-му ході вирішив зламати систему і наробив якихось купу ботів, і ці боти проголосували за дуже поганий хід, і по правилах вони мали зробити цей хід, це повністю переломило напрямок гри, тобто вони тоді втратили там якусь дуже важливу фігуру, і в кінці кінців Каспаров таки виграв, але по ходу вони не тільки мало не перемогли чемпіона, хоча жоден з цих тисяч людей не був навіть близько до Каспарова по рівню розумності в шахах. Але й навіть по ходу вони зробили кілька там винаходів, як це називається, в шахах. Тобто придумали кілька комбінацій, про які ніхто колись раніше ніколи не думав. Тобто фактично група аматорів по великому рахунку могла видавати рішення, які навіть номер один гравець в шахи в світі не міг собі робити. Ось, тобто, до речі, я вам не показую тут картинку, ну неважливо тут. А, ні, показую, так. Тобто ось картинка якраз цієї гри. Ось. Тепер дивіться, переходимо до самого цікавого, власне, з довгим таким вступом. Прийшов 2004 рік. В моєму випадку я якраз тоді вчився в Калгарі в докторантурі, і для мене це були якраз такі цікаві відкриття. Виходить ціла серія книжок, починаючи з Wisdom of Crowds, тобто був такий, здається, українське, напевно, його прізвище треба вимовляти, Суровіцький, по-англійськи говорять Суровіки. Неважливо, тобто один дядько пише книжку з назвою Wisdom of Crowds, тобто мудрість натовпу. Книжка має назву, яка фактично є такою, так би мовити, грою слів, тому що перед тим років 100 назад була книжка, яка називалась «Глупість натовпу», а тут якраз «Мудрість натовпу». І в книжці він описує якраз от подібні ситуації, про які я говорив, коли натовп може перемогти експертів. Після цього з'являється ціла купа книжок такого характеру. Here comes everybody, we are smarter than... Тобто, а ось і прийшли всі, ми розумніші за мене, crowdsourcing, економіка, когнітивний surplus, когнітивний надлишок, напевно так. Моя улюблена книжка в 11-му році вийшла Reinventing Discovery, тобто перевинаходимо винаходи, так, напевно, назва. І всі ці книжки говорять саме про те, що в складних питаннях натовп може бути надзвичайно розумний. В складних питаннях натовп може видавати надзвичайно хороші рішення. І Силиконова долина бачить це, читає ці книжки, і, ну, тобто, зривається ніби з рейок, і починається дуже велика кількість інвестицій і створення платформ, які саме спеціалізуються на, скажімо так, консалтингу і ресерчу, саме за рахунок натовпів. Тобто одна з перших компаній була Innocentive, тобто ви як клієнт можете виставити завдання, а натовп може прийти і запропонувати рішення.
і хто пропонує найкраще рішення, отримує якийсь приз. Тобто ви, коли виставляєте завдання, ви кажете, за рішення на цю проблему я заплачу там $10,000 чи $20,000. Приходять тисячі людей, приносять рішення, і, як правило, чи часто найкраще рішення є справді дуже цікавим рішенням, яке компанія не могла розробити, користуючись чи покладаючись на своїх співробітників лише. Так само Kaggle, Topcorer, Kirky, вони отримують не тільки створюють платформи, а отримують величезне фінансування. Тобто Kirky, наприклад, отримало 180 мільйонів, тобто шалені гроші і так далі. Всі дуже задоволені, тобто це мова йде про останні 10 років. Тобто все це з'являється 2009, 10, 11, 12, 13 роки. Станом на 16 рік всі ці компанії або просто зникають, тобто Kirky, наприклад, банкрот, Topcoder стає фактично фрілансерським сайтом, тобто там вже перестають робити змагання, перестають робити краудсорсинг і просто фактично стає дошкою оголошень, я не знаю, як в Україні авізо, так? Тобто ви ставите, що вам треба, люди кажуть, я можу зробити, ви вибираєте одного, і цей один вам робить завдання. І так далі, і так далі, і так далі. Іносентів до цих пір існує, але фактично в такому напівлітургічному стані, тобто там в них дуже-дуже рідко відбувається змагання, і вони стали дуже-дуже маленькі. Багато компаній проводили в той час також багато різних всяких хакатонів, тобто IBM, Netflix, MATLAB, тобто Facebook. Дуже багато, я пам'ятаю, як зараз, тобто буквально якихось 6-7 років назад, всі бігали на всяких CNN-ах, BBC і так далі, розповідали, наскільки це все круто. І проходить буквально кілька років, і ось стається проблема, тобто все це діло зникає. Ось. Якраз так стається, що в той час, я розкажу трошечки про себе, в той час я починаю цим питанням цікавитися, тому що, як я казав, оця X-Culture проект, тобто в якому в нас кілька тисяч людей щосеместру, тобто сотні університетів, десятки країн, всі континенти є студенти. І в мене виникає проблема з однієї сторони, що робити з цими студентами, але більш важливе питання є, як їх організувати таким чином, щоб наші клієнти отримали найкращі відповіді. Тобто приходять клієнти, просять допомоги, в нас є люди навколо всього світу, і ми ось думаємо, як би це все діло організувати. І ми починаємо робити багато експериментів також. Тобто ми починаємо дивитися, що роблять люди в Силиконовій долині, ми починаємо дивитися, що роблять в інших індустріях, ось і пробуємо також розробити якісь свої проекти. Я вам дам кілька прикладів завдань, які використовуються саме в такого роду дослідженнях. Наприклад, дуже просте дослідження може бути, вам показують кульочок і запитують, що можна з цим кульочком робити. Ось, наприклад, якщо ми глянемо на такий кульочок, тобто які у вас були б ідеї, тобто що б ви могли б придумати, що можна робити з от таким от кульочком. Тобто, я не знаю, де у мене тут коментарі, зараз кудись зникли. Ось тут. От, наприклад, якби у вас запитали, що можна зробити з звичайним пластиковим кульочком, які б у вас були б ідеї. Мавпа людина, тобто щось я не бачу в коментарях. Наприклад, налити в нього пиво. Це, до речі, вперше я чую таке, Максим, дуже цікаво. Ну, пиво то пиво, добре. Хтось каже, можливо, вдягнути на голову від дощу. Хтось каже, там, можливо, я не знаю, там, вдягнути на ноги, щоб не забруднити їх. Одна з цікавих ідей була вдягнути, коли ви в готелі і немає пробки в ванні, то запихаєте в кульочок шкарпетку і затикаєте дірку таким чином, щоб набрати води. Ось, і так далі. Олексій пише, використати за призначенням, звичайно. Зробити китайський ліхтарик – це нове, до речі, такого я не бачив, було б цікаво знати. Ось. Але в чому експеримент? Ми робили експерименти, є багато експериментів, коли дається те саме завдання групі людей однакового розміру, але в одному випадку ми садимо людей в різні кімнати і даємо їм, наприклад, 10 хвилин придумати якісь ідеї. В середньому людина може придумати приблизно десь 15-20 ідей. Звичайно, багато з цих ідей повторюються, тобто багато кому в голову прийшло, що кульочок можна використати там, я не знаю, для шапки в дощ, але унікальних ідей група з 10 людей видає приблизно 25-30, тобто в наших експериментах. Потім беремо таку саму групу людей, така сама кількість, той самий час, але садимо цих людей в одну кімнату. Тобто ми питаємо, чи можете ви вирішити цю проблему, але вони сидять в одній кімнаті і мають право говорити. Кількість ідей майже подвоюється. Чому? Тому що ви сказали щось, що дало мені нову ідею. Наприклад, скажімо, Максим сказав налити в нього пива. Я про це ніколи не думав, але тепер я думаю, слухайте, ну можливо, тоді можна і налити соку, наприклад. Тобто з'являються якісь нові ідеї, які в мене би не виникли, якби я не почув вашу ідею. Таким чином ми один від одного щось запозичаємо. І що цікаво, що в цій ситуації ті самі ресурси, той самий час, та сама кількість людей, але результат кращий.
А зараз я спробую заграти з вами в гру. Я в неї ніколи не грав, але мені здається, це можна зробити. Тобто я в неї грав багато разів, реально, мабуть, сотню разів зі студентами і під час консалтингової сесії, які я роблю, але я ніколи цього не робив в онлайні. Ось мені цікаво, давайте спробуємо зробити його зараз в онлайні, чи буде працювати. Дивіться, завданням, не користуючись підказками інтернету, завданням буде прикинути висоту Ейфелевої вежі. Але дивіться, в чому прикол. Давайте перший раз ми думаємо кожен автономно, і, будь ласка, напишіть вашу цифру, тобто кількість метрів висота Ейфелевої вежі, в запитаннях Q&A. Тобто, коли ви напишете це в Q&A, тільки я буду бачити і Олексій. Всі решта не будуть бачити. Тобто не пишіть в коментарях, напишіть в Q&A. І пізніше я порахую середнє арифметичне, і ми подивимося, як ми будемо точніше, коли ви працюєте індивідуально, чи коли ви працюєте як група. Тобто я бачу, пішли перші відповіді. Якщо все нормально, я навіть маю екселівський файл, який мені дозволить швидко порахувати. Подивимося, чи це працюючи в групі, чи працюючи індивідуально, чи ви зможете дати кращі відповіді. Тобто не соромтеся, напишіть будь-яку цифру, тобто і ми порахуємо, ох, єдина проблема, що пішло дуже багато цифр, і я, мабуть, не встигну все порахувати. Ми порахуємо з Олексієм по завершенню, бо це може зайняти довгий час. Ось, але я попрошу вас все одно прийняти участь, і ми зробимо розрахунок і дамо вам результат після гри. Тобто я бачу ціла купа ідей, дуже добре, дуже добре. Тобто в нас є багато цих. Тобто індивідуально... Я спробую зробити, поки ви читаєте. Ага, можливо, Олексій, добре. Було б дуже добре, якщо можна порахувати середньо арифметичне. Тепер робимо те саме. Знову потратимо приблизно одну хвилину, але цього разу, будь ласка, напишіть ваші варіанти в коментарях так, щоб всі бачили. Тобто не Q&A, а саме в чат, і тоді ви будете бачити. Плюс можна обговорювати, тобто, можливо, там робіть свої якісь там коментарі, зауваження, критику. Якщо хтось там видає якусь цифру, яка явно неправдива, то ви можете це зазначити. І ми візьмемо після цього, порахуємо середнє по коментарях. І поки ви думаєте, я розповім, як я це роблю в класі. Тобто, наприклад, скажімо, в мене сидить 50 студентів, я їх розіб'ю на дві групи. В одній групі буде 25 студентів, індивідуально працюючи над цим завданням. А іншу групу я розіб'ю на 5 груп по 5 студентів. Таким чином, з першої групи я буду рахувати середнє арифметичне з 25 цифр, тому що 25 людей дають мені свій прогноз чи свою якусь цифру. А в іншому випадку я буду брати середнє арифметичне з 5 цифр, тому що є 5 груп, вони досягають консенсусу і видають мені одну цифру на групу. Питання: як ви думаєте, хто перемагає в цій грі кожнісінький раз? Тобто середнє арифметичне з 25 цифр чи номерів, наданих 25 людьми, які працювали індивідуально протягом хвилини, думали, чи середнє арифметичне з 5 цифр, наданих 5 групами, в кожній групі люди працювали, аргументували, сперечалися і приходили до консенсусу, і давали мені цифру. Як ви думаєте, хто перемагає? Так, і всі фактично пишуть, Роман пише. З цього, вибачте, з QR середнє вийшло 282. 282, а з чат? Цікаво. А з чату зараз, не пробував ще. На жаль, знову-таки, я не бачив багато дискусій, хоча, принаймні, ви бачили один одного варіанти. І от типовий результат приблизно виглядає ось так. Тобто, майже завжди перемагає група груп, не майже завжди, а завжди перемагає група груп. Єдине в мене тут, тобто, я проводжу це в Сполучених Штатах, це йде в футах, тобто, виходить правильна відповідь десь приблизно 300 метрів. І, тобто так, правильно, якщо фути перевести. І ось, до речі, індивідуальне середнє досить близьке, тобто правильна відповідь приблизно 300 метрів, і це було досить близько. Воно цікаво, яка буде середня цифра по групах. Але щодо чого я веду, що це знову-таки приклад, коли ми маємо ті самі ресурси, тобто та сама кількість людей, та сама кількість мізків, той самий час, але по-різному організували процес, і результат виходить набагато кращим саме от в варіанті, коли люди можуть між собою говорити. Чому? Тому що в індивідуальних групах часто бувають люди, які дають якісь абсолютно абсурдні відповіді. Тобто, наприклад, скажімо, там хтось може сказати, що це там 2 кілометри висота або там 25 метрів. Коли ж ви в групі, цю помилку завжди хтось зловить і скаже, ні, ну які 25 метрів, ти що, 25 метрів – це 9-поверховий будинок, явно Ейфелева вежа вища. Чи там 2 кілометри, ні, ну 2 кілометри – це не може бути. І таким чином за той самий результат, за той самий час ви отримуєте набагато кращий результат. Так? Ось, тобто то це ми і хочемо зробити. І ось якраз приклади, зараз ще раз покажу слайд, тобто приклади експериментів, які робили безпосередньо вже ми, тобто в моїй групі. Тобто в нас є тисячі оцих от студентів,
І що ми робимо, це, зараз я спробую показати слайд ще раз, ми пробуємо організувати цей натовп в різні способи. Наприклад, скажімо, ми експериментували дуже багато між 5 тисяч людей працюють індивідуально, чи 5 тисяч людей працюють в командах по 7 людей. Ми дозволяли в деяких випадках бачити, що роблять інші команди. Тобто в класичному варіанті кожна команда працює сама за себе, але ми експериментували, що буде, якщо можна бачити, що роблять інші. До речі, результат дуже позитивний. Тобто коли ви бачите те, що роблять інші, це створює певні якісь логістичні проблеми, але я бачу ваше рішення, я будую над цим рішенням, моє рішення покращується, ви бачите моє рішення, крадете, так би мовити, мою ідею, позичаєте, будуєте на моїй основі, виходить ще краще. Наприклад, змагання. Тобто ми пробували, коли, наприклад, є якийсь приз, там $1000 за краще рішення. Ми пробували, коли є змагання, але там 10 команд отримують по $100, наприклад. Ми пробували, коли створити дискусійну групу, форум, де люди можуть між собою контактувати і розмовляти. Ми пробували варіанти, коли ми даємо якийсь фідбек, тобто відгуки протягом експерименту. Тобто вони працюють цілий семестр, і в класичному варіанті ми не даємо їм ніяких відгуків, поки ми не бачимо кінцевого рішення. Ось, але в експерименті ми пробували щотижня давати відповіді. І результати були, ну, просто шалена різниця. Тобто, здається, той самий час, ті самі люди, все так само, але результати дуже сильно відрізняються в залежності, ось, який підхід ми використовуємо. Ось. Є результат, Олексій, по групі? Ну, чесно кажучи, наче, зараз я перерахую, наче гірше. Що вперше перемогли індивідуальні відповіді групові? Зараз, так, да, секунду. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, добре, поки ми чекаємо результат, тобто я даю, так би мовити, кульмінація, власне, що ми, ну, тобто, саме-саме. Тобто зараз ми якраз розробили таку, фактично, називаємо це моделлю, яка показує, чому ж так багато компаній в цій галузі зламалися, не спрацювали, і в чому загвоздка, що треба робити, щоб це все працювало. Дивіться, тобто це така, навіть і це не проста модель, але принаймні тут можна вже хоча б щось розуміти. Тобто ми знайшли, скажімо так, 8 характеристик, які впливають на якість роботи натовпу. І в кожному з цих випадків... Так, вибачайте, 256 в мене вийшло. Ага, 256. Хтось може перевести ще метри в фути, фути в метри? Тобто, мені здається... А було 280 в передньому, так? Так, 280. Мені здається, що 1063 фути, це виходить десь приблизно 300, має бути десь 300 метрів. Можливо, це якраз перший випадок, коли саме набір індивідуальних гравців переміг. Ну, у нас не зовсім була команда, але тим не менше... Тобто... Але ви можете потім підняти цифри і перевірити, бо вони ж дереглися. Так, так. Ну, і кажу, тобто в нас не зовсім була команда, не було дискусії, але, ну, або, можливо, українські люди працюють краще індивідуально, ніж в групі. Добре. Але вернемося до цієї моделі. Нам доводиться. Треба буде ще поекспериментувати трошки більше, можливо, ми знайшли щось незвичайне. В будь-якому випадку, експериментуючи з цими всіма речами, ми прийшли до такого цікавого висновку. Виявляється, є ніби 8 речей чи 8 характеристик процесу і натовпу, якими ми можемо маніпулювати, які ми, як організатори, тобто, скажімо так, проєкту, можемо змінювати. І проблема виникає в тому, що змінювати-то ми можемо, але не зовсім зрозуміло, де знаходиться, так би мовити, золота середина, де знаходиться оптимальна точка. Я вам дам кілька прикладів, але перед тим покажу, тобто фактично мова йде про ось таку річ. Тобто я це дам в контексті, наприклад, розміру натовпу. Дивіться, з однієї сторони ми хочемо, щоб наш натовп, щоб наша група була якомога більшою. Тобто чим більше людей, тим більше ідей, відповідно, тим більший шанс, що кінцеве рішення буде якісним. Тобто, тим більший шанс, що хтось щось придумає таке, що буде оптимальним, добрим рішенням на нашу проблему. Ось. Але в той же час ми розуміємо, що коли збільшується кількість людей в групі, яка приймає участь, кожна наступна людина додає трошечки менше. Тобто, наприклад, 2 людини набагато краще, ніж 1 людина. 3 людини набагато краще, ніж 2 людини. 5 людей набагато краще, ніж 3. Але коли ми доходимо до певної цифри, наприклад, 100 людей,
і додаємо до сотні ще одну, тобто 101, ну, напевно, краще, ніж 100, але вже менш, ну, тобто не на так багато краще. Коли ми переходимо там, можливо, в тисячі, то, можливо, кожна додаткова людина взагалі не має ніякої різниці. Тобто там, ну, можливо, краще, але це вже непомітно краще. Тобто абсолютно не набагато краще. Тобто гранична перевага кожної наступної людини зменшується, коли на якомусь етапі вона може стати нульовою. Тобто якщо в нас вже є мільйон людей, ще одна додаткова людина абсолютно вже нічого не вирішує. В той же час, коли ми дивимося на вартість управління проектом, тобто на ціну управління проектом, адміністративна ніби ціна, адміністративні витрати і ресурси, а графік виглядає так, як цей зелений графік. Тобто, якщо ми будуємо проєкт, і в цьому проєкті бере участь умовно одна людина, нам все одно під нього треба будувати і списати правила, будувати якусь платформу. Якщо дві людини, ну це вже трошки менше, тому що платформа вже є, вже не так принципово наскільки. Хоча, можливо, все одно треба додати якийсь там чат, треба додати якусь там, я не знаю, якісь нові правила. Тобто це все одно складніше зробити. Три знову складніше, можливо, там 10, 20, 100, тобто це вимагає якихось певних додаткових витрат. Хоча, знову таки, коли вже існує там 100 людей, і ми додаємо ще одну людину, тобто вже, в принципі, нам адміністративно це не грає принципової ролі. Тобто, що управляти групою в 100 людей, що в 101, ну, більше питань, там більше емейлів, але по великому рахунку вже гранична ціна фактично вирівнюється. І ось завжди потрібно знайти точку, в якій, знову таки, якщо хтось в економіці розбирається, ви зразу впізнаєте цей графік, якщо ні, то кажу, тобто ми шукаємо точку, в якій додаткові люди не створюють додаткової цінності, і вони фактично нам будуть обходитися дорожче, ніж додаткова цінність, яку вони створюють. І ось, якщо дивитися на цей графік, як я кажу, тобто є таких мінімум вісім речей, які ніби нам треба вибрати оптимальну точку. Я дам тільки для прикладу одну-дві. Тобто, наприклад, скажімо, коли мова йде про розмір групи, ми вже говорили. Тобто, чим більше, тим краще, але з кожною додатковою людиною зростає ціна управління проєктом. І от питання, на якому етапі в нас є оптимальна точка, на якому етапі в нас люди ще додають цінність, але вже не коштують занадто багато в проєкті. Або так само, наприклад, коли ми дивимося на різноманітність групи. Тобто хотілося б, щоб всі ці люди були різними, щоб вони були з різних дисциплін, з різних, можливо, якихось країн, з різних менталітетів, з тим, щоб ідеї були різними. Тобто немає великої цінності в тому, щоб мати 1 мільйон клонів. Всі однакові, всі мають однакову освіту, всі мають однаковий якийсь досвід. Тобто в цьому випадку вони просто будуть видавати однакові ідеї. Тобто ми хочемо, щоб вони були якомога різними. Але в той же час, коли в нас люди дуже різні, виникають певні якісь тертя, непорозуміння, конфлікти, ну мінімум ми говоримо різними мовами, нам важко комунікувати. Плюс ми можемо бути з різних якихось там галузей, відповідно нам важко знайти якусь спільну мову, можливо різні якісь вікові групи, знову таки менш цікаво. Тобто ми хочемо, щоб люди були якомога різнішими, але в той же час це має якусь певну свою ціну, і тобто і тут треба знаходити такі от якісь точки. Так само, коли мова йде, наприклад, про процес. З однієї сторони, ми хочемо, щоб люди видавали якомога більше ідей, тобто, щоб люди робили якомога більше якихось коментарів, якомога більше якихось там рішень, щоб всі могли бачити. Але ми розуміємо, що на якомусь етапі це буде створювати багато шуму. Тобто, якщо кожен день видає там 1000 коментарів, то розібратися, які з цих коментарів цінні, які ні, стає важко. І відповідно, тобто ми просто втрачаємося в цьому шумі. Або так само, наприклад, якщо ми дивимося, наприклад, на колаборацію, так? Тобто ми хочемо, щоб люди в цій групі працювали, спілкувалися, обговорювали, сперечалися. Але знову таки, якщо вони дуже багато між собою співпрацюють, виробляється, називається цей феномен, називається groupthink, тобто ну, ніби стадне мислення. Тобто, можливо, от, наприклад, Олексій має дуже великий авторитет. І після того, як він сказав свою думку, всі починають боятися з ним сперечатися, всі починають приставати на його думку. І, відповідно, ми всі починаємо думати в одному напрямку і втрачається оця от перевага нашої різниці між один одним. Тобто, получається, знову-таки, занадто багато співпраці також не дуже добре. Ось. І ось тут є таких 8 ніби вісей, на основі яких треба вибрати цю оптимальну точку. І ось я кажу, тобто ми проводимо багато експериментів, пробуємо вибрати оптимальний спосіб компенсувати людей. Наприклад, чому багато цих платформ зникли? Тому що вони створювалися айтішниками, інженерами, які не мають досвіду і розуміння організаційного дизайну. Тобто вони можуть написати код, вони можуть створити платформу, але вони не знають теорії, принципів створення самоуправління людьми. І тобто в багатьох випадках вони фактично помилилися з incentives,
мотивацією. Тобто, наприклад, Іносентів, оцей проєкт, який я згадав, чому вони, на мою думку, загнулися? Тому що в них принцип був «переможець забирає все». Тобто приходить тисяча людей, кожен пробує знайти рішення, тратить місяці на розробку, але тільки одне краще рішення отримує приз там 10 чи 20 чи 50 тисяч доларів. Получається, в мене завжди виникає питання, а чому я повинен пахати кілька місяців, тому що ну, коли статистично в мене шанс виграти там один з тисячі. Тобто мотивації немає, важко працювати, і тому спочатку ідеї стають якісь поганенькі, тому що ну, потрачу день, що там дам, повезе, не повезе. Ось, потім інші починають просто випадати, тому що ось, здається, Олексій явно розумніше за мене, скоріше всього він виграє. Тобто, навіщо мені витрачати навіть час, тому що ну, в мене нема шансів. І тобто, виходить, мотивація неправильно поставлена, відповідно, люди перестають приймати участь в проєктах. Коли люди перестають приймати участь в проєктах, мені нема смислу виставляти свої завдання там, тому що ну, якщо ніхто не приймає участі. І фактично вся система повністю ламається. Так само проблема Іносентів була, знову-таки, вони не розуміли, що саме в обміні ідеями цінність проєкту. Тобто кожна група працює автономно, чи кожна людина працює автономно, подає свої ідеї незалежно і вибирається найкраща ідея. Получається, забирається сама велика цінність групової роботи, коли ми обмінюємося думками, і я позичаю вашу ідею, будую на основі цієї ідеї, ви позичаєте мою ідею. Тобто вони повністю про цей момент не продумали, причому не зрозуміло, до цих пір не продумали. Тобто вже роки пройшли, ми знаємо, що точно це важливий елемент, а в них його до цих пір немає. Ось, відповідно, виходить, що кінцеве рішення може бути тільки настільки добрим, наскільки розумним є самий розумний член цього натовпу. Тобто, фактично, вони зводять якість до пошуку найрозумнішої людини в групі. Знову-таки, якби вони дозволили спілкуватися, був би шанс, що кінцеве рішення є кращим, ніж яке б міг придумати навіть самий розумний член групи, працюючи в одиночку. Тобто чомусь в них цього моменту не було. І ось, власне, я кажу, тобто проекти, які більш виявилися трошки успішнішими, наприклад, Kaggle, його купили, Google купив в 17-му році. Тобто вони фактично загнулися, але Google їх купив, і вони зараз працюють. В них, в принципі, непогано зроблено. Тобто проекти айтішні, всі бачать, хто що робить. Тобто ви можете по ходу змагань красти чужий код, дописувати якісь там свої, там свій код, покращувати, оскільки це айтішні завдання, ви завжди можете бачити якість, тобто ви завжди можете проганяти код і бачити результат. Тобто в них трошки правильніше зроблено, хоча знову-таки вони перетворилися з платформи по краудсорсингу на фактично такі собі, ну майже як Facebook для айтішників. Тобто я не знаю, чи хтось з вас працював там. Тобто в них основна фішка вже зараз навіть не змагання і не вирішення проблем, а фактично як такий собі як LinkedIn, але саме для айтішників. Де вони там якісь там мають дискусії, там виставляють якісь свої резюме, діляться даними. І серед іншого колективно вирішують проблеми, але там трошки, ну скажімо так, фокус повністю змінився з вирішення проблем більше в зону спілкування і пошуку роботи. Ось. Ну, але отака от система. І оскільки ми фактично вже вичерпали свій час, я, напевно, зупинюся, можна... і подивимося, чи в нас якісь є запитання, чи, можливо, ідеї, чи обговорення. Чомусь я не подумав, що це займе так довго. Ось. Як нам правильно поступити зараз, Олексію? Ну, давайте, якщо є у когось питання, то давайте ви, може, накидайте запитання, і ми коротко прокоментуємо, бо що дійсно вже година пройшла, то ще там хвилин 20, мабуть, там запитання логічно. Так. А про Kaggle можу ще додати, що вони в певному сенсі в машин льорнінг пішли. Так. І так. Я багато бачу, скажімо, це хороший рядок в резюме, якщо так. Ваша команда перемогла в якомусь змаганні на Kaggle. Це якби зразу дає вам ну, довіру, що ви дійсно хороші. І ви, до речі, Олексій, дуже-дуже точно підмітили, тобто фактично в них немає мотивації перемагати. Мається на увазі, ну там все одно є якісь призи, там, як правило, тобто за рішення дається якісь все, але шанси, що я отримую ці гроші, у мене не такі великі. Але що я отримую, це я отримую якусь певну, скажімо так, видимість, профайл саме в нашій групі. І коли я даю цікаві ідеї, цікаві коментарі, мене можуть помітити і мені можуть запропонувати роботу. І тому фактично мотивація є працювати важко, навіть якщо не переможу змагань. Тобто в цьому випадку в них, в принципі, непогано поставлено. Тобто вони тут в цьому випадку, в принципі, молодці. Ось, хоча знову-таки вони дуже сильно змінили свій профіль від того, що задумувалося спочатку, і ось так от вийшло. Ось. Айтішників, так, Максим говорить, що мова йде про айтішників, так, саме так. От. Я робив залік на Kaggle для студентів Могилянки, бо там хороша, в принципі, інфраструктура, і можна задати з чіткими, ну, результатами. Так.
Ось. Я візьму, хтось піднімав руку, можливо, хтось хоче щось спитати. Тим часом я це маю статтю, яка приблизно описує, правда, англійською мовою, але описує в більш точних, тобто таке в більш детально те, про що говорив я зараз, сторінок, напевно, 40. Якщо, можливо, комусь цікаво, я розішлю просто, тобто там більш детальний опис, трошки більше про математику цього всього діла. Тобто, знову-таки, якщо хтось хоче подивитись, можете почитати, але, знову-таки, можливо, комусь і цікаво. Можливо, хтось може додати якісь цікаві ідеї, можливо, якийсь хтось хоче додати рішення, хтось хоче співпрацювати. Так, я завжди був би дуже радий почути ваші думки. Алекс пише, що дати ссылку. Я візьму, просто відправлю імейлом, коли ви реєструвалися, ви вказували свої імейли. Якщо ні, то впишіть імейл в коментарях, я їх буду бачити. Я просто напряму вам скину. Ось. Хоча, мені здається, я також можу... Ну, я скину окремо імейлом. Ось. Микола Скіба, доброго дня, Микола Скіба. Тобто, все, ми, друзі, що ми думаємо про можливість створення платформ для взаємодії бізнесу з науковцями за участі інженерів, дизайнерів і менеджерів? Думаю, що так, але як я казав, тобто все криється в деталях. Тобто ідеї, як такі, давно існують, мінімум 10 років, намагання створити були, але з того, що ми бачимо, кажу, тобто поки що успішними, реально успішними виявилися лише такі, як Вікіпедія, де ніби фокус робиться на кількість, а не на якість, де кожен може трошечки додавати і результат є фактично величезне скупчення ідей, але не обов'язково якісне рішення кожної ідеї. Ось тому, тобто, все ще думають, як би це організувати. Кажу, тобто, наші експерименти показують, що студенти, тобто НАТО, в нашому випадку це не зовсім аматори, тому що всі завдання бізнесового характеру, і всі учасники фактично є студентами шкіл бізнесу. Тобто вони мають якусь підготовку, але, звичайно, вони не є рівня професійних консультантів, наприклад, як компанії там McKinsey, чи там Boston Consulting Group і так далі. Ось, і що цікаво, ми проводили експерименти, коли ми реально наймали професіоналів, дивилися, що вони роблять, і брали наш НАТО, а потім в кінці є рішення розроблене професіоналами заплачене, і є рішення розроблене аматорами, забираємо титульну сторінку, клієнт не знає, хто робив, і кажемо, ну подивися ось на це і на це, і скажи, хто кращий. І в принципі, я не можу сказати, що перемагає натовп, але клієнт дивиться і каже, в принципі, обидва непогані. Тобто ми є вже на етапі, коли група людей, які фактично працюють безкоштовно, видають рішення, яке співрозмірне по якості з рішенням, яке зроблено за гроші професіоналами. Можливо, оптимальним рішенням навіть буде не натовп проти професіоналів, а колаборація між професіоналами і натовпом, де, можливо, є все-таки невелика група суперпрофесіоналів, які, скажімо так, оформлюють кінцеве рішення, але вони покладаються на натовп саме в генерації ідей, саме в якихось там, можливо, там якихось рішеннях до якихось елементів, і пізніше вони це все збивають докупи і вже далі, як то кажуть, причесують, полірують і доводять до вигляду, в якому вже не соромно представити клієнту. Ось, так. Як називається площадка IT? Kaggle, тобто Kaggle пишеться, я напишу в коментарях, це айтішники, де працюють Kaggle, вона досить активна, але я кажу, тобто вона фактично перетворилася на такий собі, ніби, ну не базар навіть, я кажу, як фактично LinkedIn, тільки саме для айтішників і там з деякими додатковими функціями. Media Lab, то дуже гарне питання, так, Media Lab MIT, на якомусь етапі вони якраз також проводили хакатони, і всі були дуже-дуже задоволені, якихось буквально 5 років назад було купа новин, але пізніше перестали, тобто звучить гарно в теорії, але попробувавши, були якісь там непогані рішення, можливо, деякі, але все виявилось не настільки гарно, як прогнозувалося, тобто виявилося, що є свої якісь певні моменти. Окей, добре, тоді я пропоную, ми можемо, напевно, тут зупинитися. Як я казав, тобто, моїм завданням є, з однієї сторони, зробити так, щоб наша група видавала оптимальні рішення клієнтам, але в цілому моїм таємним, так би мовити, ну як, чи завданням, чи місією, чи мрією, є зробити з консалтинговою індустрією те, що Вікіпедія зробила з енциклопедією Британікою. Тобто була енциклопедія Британіка, що 287 років їм на сьогоднішній день, писалися професіоналами, їх наймали за великі гроші, і вони писали енциклопедію, яка була, ну, найсильніша енциклопедія в світі. Потім якихось 10 років чи 12 років назад приходять аматори,
і кажуть, слухайте, давайте напишемо колективно. Причому перший рік в них ж нічого не йшло, тобто вони взагалі не було, там буквально написали 100 статей і на тому все. А потім вони додали деякі нові трошки там функції до платформи, і раптом всякі ну, напівоматори, такі як я, почали писати статті про різні речі, і за якихось буквально 5-7 років зробили настільки солідний продукт, що енциклопедія Британіка ну, фактично вмерла. Тобто вони не випускають її тепер в паперовому вигляді, вона все ще існує в електронному вигляді, але, скажімо так, в Вікіпедію я заходжу кожнісінький день, кілька разів, а енциклопедію Британіку я вже забув, коли я бачив в живому. Тобто були часи, коли я навіть в бібліотеці її читав, але зараз вона фактично ну, існує, але можна сказати, що вже не є якимось гравцем. В консалтингу, на жаль, ми все, чи не на жаль, а ну, природно так є, що до цих пір великі консалтингові контори правлять світом. Тобто Boston Consulting Group, McKinsey, Deloitte, принаймні в бізнес-консалтингу. Так само є контори, якісь там розробки, інженерні бюро і так далі, які вирішують важливі проблеми. Мені здається, що при правильному підході, тобто дайте нам ще 10-15 років, і я думаю, що краудсорсингові платформи будуть робити в консалтингу те, що зараз фактично робить Uber в транспорті, Airbnb в готельному бізнесі, Wikipedia в енциклопедичному бізнесі і так далі. Чи вдасться це нам, я не знаю, тобто безпосередньо моїй групі, але те, що комусь це точно почне вдаватися, питань немає. Ось, тобто є сподівання, що, можливо, мінімум наші ідеї комусь пригодяться, можливо, нам вдасться навіть побудувати якусь свою платформу на основі цього, тобто X-Culture, яка буде видавати це все діло, ну або мінімум наші ідеї використають якісь розумні айтішники там з якоїсь Силіконової долини чи з того ж самого Києва і розроблять на кінець платформу, яка справді буде працювати правильно по науці, як то кажуть. І коли у вас буде виникати проблема, там як збільшити ваші продажі, чи як розробити якусь маркетингову компанію, ви не будете йти до професійної компанії і платити гроші, а ви будете йти до натовпу, і вони вам будуть видавати кращі рішення, і, можливо, за набагато менші гроші, а можливо, взагалі безкоштовно. Ось. Окей, добре. Якщо раптом у вас якісь виникнуть пізніше питання, Василь Тарас, моє ім'я, якщо ви заб'єте його в Google, то перший лінк мав би бути на мою сторінку на університетському сайті, і тобто там буде і мій імейл, ви можете вийти на зв'язок. І я підозрюю, що я єдиний з таким ім'ям і на Фейсбукові, і у всіх інших базах, тобто, скоріше всього, також мене легко буде знайти і там. Ось. Ну і якщо раптом що, то виходьте на зв'язок, буду радий спілкуватися. Окей, Олексій, дуже дякую за організацію. І вам дуже дякую, що прийняли запрошення. Там багато питань їздить, ну і може потім на них подивитись в QA, да? Так, я прогляну. Олексію, мені, до речі, дуже цікаво почути, було б колись, можливо, вашу думку, може десь сісти. Хто не знає, Олексій, наскільки я розумію, він саме займається поведінковою психологією. І чим це цікаво, що оці от всі краудсорсинги, вони фактично зводяться до поведінкової економіки. Тому що, з однієї сторони, питання економічне. Тобто, хто кому платить, хто кому робить. Але в той же час ми бачимо, що чисто технічні рішення і чисто економічні рішення не спрацювали. Тобто, явно психологія тут також має грати певну роль. І ось мені якраз здається, що хто придумає конкретну нормальну платформу, це буде якраз той, хто покладатиметься на комбінацію психології, економіки і інженерії. І, можливо, навіть і багато математики. Знову-таки, Олексій, от в нас одна з проблем, ми ніяк не можемо придумати, як це все математично змоделювати. Тобто ми розуміємо, що треба знаходити оптимальні точки, ми розуміємо, що є 8 якихось змінних, і нам треба знайти оптимальну комбінацію, яка буде давати краще рішення за мінімальну суму. Але я, наприклад, я, хоч я маю ступінь по економіці, малював багато графіків, я ніяк не можу це звести так, щоб цим можна було користуватись. Знову таки, можливо, хтось там допоможе. І хтось пише антропологія, і в тому числі антропологія, тому що є якісь певні обмеження нас і розумові, і так далі. Окей, добре. Напевно, тоді тут зупинимось, так? Ну, так. Да. Окей, прекрасно. Тоді добре, до тоді зустрічі. До зустрічі. Будемо думати. Дякую за цікаву дуже лекцію. Так, так. До побачення. Хорошого дня. Дякую за запрошення.